16 мая 2019 год, Харьков, без 5:04, 15:55 по Киеву, день вышиванки. Время рабочее, но какое-то количество людей есть. Сейчас будет вышиванка хода. Из тех, кто смог сбежать с работы. Спасибо большое. Воля сильна, братья українці, усміхнеться доля. Спинуть наші вороженьки, як роса. Первая вышиванка
продажи сегодня будут еще 15.30, а тут рано, по-моему, тянули. Все цветет и пахнет. Да, сегодня в Украине день вышиванки, по этому поводу такое обилие людей в национальных одеждах. Вот еще одна национальная одежда с некоторых пор, с 14 года. Так, сейчас посмотрим, что там с волонтерской палаткой, которую все пытаются снести, но пока безуспешно. Уже вынесли постановление, решают какие-то переносы ее, пытаются какие-то коммунальные мероприятия под это дело подвести. Якобы ремонт срочно необходим. Сейчас посмотрим, как там обстоят дела. Благо тут все в двух шагах. Вот тут обилие полиции. Признак того, что что-то происходит. Университет, метро университет.
Ага. А там прямо какие-то мероприятия. Вырубание рыбы. Він зараз особливо в Харківській області дуже сильно взялися за саме за цю гру, підтримують і школи, підтримують і певні установи, і спонсори є. І якраз дуже вдало нам допомагають в цьому плані і військові, які пройшли війну. Вони розуміють, що це таке, коли діти спочатку будуть знати про те, що хтось починає вивчати тільки в окопах. Тому дуже зараз гарно проходять таборування у Харківській області, і я просто запрошений на одне з таких таборувань, яке відбувається сьогодні у Дергачівському районі, завтра у Валках. І мав таку прекрасну нагоду саме на цей день приїхати до вас. Друзі, щодо агресивності і нашої, і щоб захистити себе. Ви знаєте, у мене був один священик знайомий, і є. Він каже, мало того, щоб добро було з кулаками, треба, щоб іще і зло було з синяками. Хороша штука, я думаю, що це треба обов'язково. Просто тримати кулаки, тиснути і нічого не робити, зло від того починає бачити, що ми бездіяльні. А коли кулаки в дії, зло боїться робити свою дію. Тому я думаю, ви розумієте, хто таке зло, і я розумію, і ми знаємо, що вже своїми кулаками ми вміємо справно володіти. Про це говорить наш намет, про це говорить захисники цього намету. Коли я був вдома і бачив, як скільки людей зібрали біля намету, я хотів сам їхати. Адже я сам був ведучий нічної варти на Майдані в Києві. І я знаю, що якщо впаде намет у Харкові, завтра розберуть Алею Небесної Сотні. Тому ви витримали цей іспит, і повірте, в Києві навіть ніхто не заїкнеться про те, щоб щось там, якийсь кирпичик посунути в одну чи в другу сторону. Тому слава вам, харків'янам, за те, що ви уберігаєте таку пам'ять, ви берігаєте пам'ять про Сотню Небесну, про тих вояків, які воюють і захищають нас. Адже саме в таких діях вони саме і хотіли би бачити ту підтримку, не тільки якісь харчі, одежу, а й саме оту підтримку патріотизму, яка є всередині. Тоді їм там легше стояти, адже вони бачать, для чого вони воюють і жертвують своїм життям. І в пам'ять про тих вояків, які зараз є, дай Боже їм всім здоров'я, хто зараз ще воює. Прекрасна пісня, яка саме на тій території звучить, і хлопці її дуже люблять, називається «Лента за лентою». Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента на бої поспішно подає, ах, лента за лентою на бої подавай. А ні, как такие слезки крутые. Да, я так прохожу, когда ты что, хватит. Да, я пошел. Ну вот оно. Смерчи, вот это, по-моему, Градовская. Ну да, Град. Алло. А это сбор подписей, чтобы не сносили палатку. Там же петиция прошла в Харькове. В горсовет, чтобы эту палатку снести, 5000 голосов набрала. И вот теперь, соответственно, собирают, дабы запретить снос. Ну лады. Шестнадцатое мая 2019 год. Харьков.
18:21 по Киеву.